Доброго дня! В ефірі «Я Поділля», випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події четверга, 21 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Хмельницький університет управління та права, а також один із автосалонів на Старокостянтинівському шосе у Хмельницькому замінували. Про це розповіла старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, таке повідомлення надійшло на службу 102. Наразі в університеті та автосалоні працюють правоохоронці та сапери, а також наша кореспондентка Тетяна Ворожцова. Від неї ми дізнаємося подробиці в наших вечірніх випусках новин. Учні старших класів шести шкіл Хмельницького сьогодні долучилися до флешмобу «Вільні творять майбутнє». Про це розповіла заступниця директора міського департаменту освіти та науки Світлана Губай. За її словами, школярі виготовили 5 сотень блакитних та жовтих сердець з іменами героїв Небесної Сотні. Їх вони почепили біля пам'ятника загиблим учасникам Революції Гідності, таким чином утворивши жовто-блакитний прапор України. Сьогодні ми тут зібралися для того, щоб зробити прапор України з цих сердець, жовто-синіх, правильно. На цих серцях написано імена наших воїнів. Ми відзначаємо День Гідності, також початок помаранчевої революції та Революції Гідності. Потрібно вшановувати, тому що їм саме ці події перевернули взагалі життя в Україні. Така акція проводиться вперше. Ми вирішили цією акцією показати дітям, щоб вони пишалися своєю країною, щоб вони пишалися, що вони українці, щоб вони знали, що є такий день гідності та свободи, що український народ, він вільний та має свою точку зору, і вони господарі на своїй землі. А також ми цією акцією хочемо і прикрасити це місце, і зробити прапор України. Головний спеціаліст управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталія Воронка каже, в 16-й годині до пам'ятника покладатимуть квіти. В музеї-студії фотомистецтва на Проскурівській в цей час відкриють виставку фотографій, присвячену подіям на Майдані та учасникам Революції Гідності. В 18-й годині в кінотеатрі Шевченка покажуть фільм «Революція Гідності». Вхід безкоштовний, додає Наталія Воронка. Із січня наступного року Хмельницьку обласну лікарню реформують. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницька обласна лікарня Олексій Підморняк. За його словами, зараз в лікарні працює 51 структурний підрозділ, серед них 35 стаціонарних відділень. Як торкнеться реформа найбільшої медичної установи краю, дізнавалася Тетяна Ворожцова. На лікуванні в обласній лікарні третій тиждень перебуває донька жительки села Городиська Дунаєвецького району Наталії Щербій. Їй зробили 5-ту операцію. Скорочення не хотілося, щоб воно було. Для пацієнтів це буде не дуже добре, тому що нема персоналу, не буде кому обслуговувати хворих. Жінка каже, найближча амбулаторія за 3 кілометри від їхнього села. Наша найближча лікарня – це Дунаївці. Це за 25 кілометрів від нашого села. Звичайно, далеко, але є ще в нас за 3 кілометри лікарня, але то лікарня, там тільки денний стаціонар і немає, звичайно, там того обладнання, немає таких лікарів, як і в області. Завідуючий відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької обласної лікарні Костянтин Карнаух каже, сподівається, що під час реформування скорочень персоналу не буде. Я думаю, що не зменшиться кількість ліжок. І медперсонал, який є у відділенні, не буде підлягати скороченню. По світовим нормам, кількість інтенсивних ліжок в нас значно менше в Україні, ніж в усьому світі. У нас одна медсестра на 3 хворих, у світі на 1 хворого одна медична сестра. За словами тимчасово виконуючого обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства Хмельницька обласна лікарня Олексія Підморняка, до 1 січня керівництво лікарні має підготувати новий штатний розпис. Повинен бути директор, який буде менеджером. Повинен у директора бути заступник, раніше такого не було, і повинен бути медичний директор, який буде відповідати за якість надання медичної допомоги. Переважно зміни, які будуть відповідно до нового штатного розпису, стосуються іменно адміністративно-управлінського складу. Для відділень немає ніяких вимог в тому плані, що ми повинні їх чи скорочувати, чи реорганізовувати.
І додає, з нового року адміністрація лікарні вирішуватиме доцільність існування відділень лікарні та штату в них. Адміністрація лікарні повинна приймати рішення, які відділення краще працюють, які відділення надають якісну медичну допомогу, які відділення треба розвивати, а які відділення на сьогоднішній день вони просто залишилися, можливо, роздутими штатами. Директор департаменту охорони здоров'я Хмельницької ОДА Яків Цуглевич каже, всі обласні заклади будуть працювати як вторинка. Частина фінансування надаватиметься Національною службою здоров'я, а частину коштів лікарня буде заробляти самостійно за рахунок платних послуг. Я думаю, що це провідний заклад, і вона буде розширюватися. Є вимоги, що повинен бути тільки один структурний підрозділ. Наприклад, у нас є ще тут дві обласні, тут диспансери, ще дві тут лікарні. Тепер вимога є, що тільки один повинен бути, а це відділення повинні бути від структурного підрозділу. І по одному закладу повинно бути на область. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Фігури Святого Миколая та різдвяні вертепи закінчує вирізати з дерева хмельницький скульптор Іван Нащупський, який розповів, до свят йому найбільше замовляють саме такі подарунки. Коли ми навідалися в його майстерню, облаштовану на балконі багатоповерхівки, скульптор закінчив останню в цьому році статуетку Миколая та брався за роботи, як він сам каже, для душі. Скульптор Іван Нащупський до новорічно-різдвяних свят кожного року виготовляє з деревини тематичні подарунки. Цього року це статуетки Святого Миколая та вертепи. Різьбяр каже, тема йому до вподоби та працювати над кожною роботою доводиться подовгу, тому розпочав на початку осені. Там в одному вертепі тільки 8 людей, 5 тваринок, ще будиночок і пальма, там зірка, то там на одному вертепі багато елементів, то як один вертеп, виходить місяць роботи. Найбільше за свою практику скульптор вирізав статуетки на святкові та мисливські теми. Ось із цього шматка деревини має вийти вепр. Різьбяр розповідає, поміж замовленнями для інших людей знаходить час для себе та робіт для душі. Тема, яка мені підказує моє життя, оточення, підказує мої десь побачення в житті. Всі теми, які я колись намріяв, зараз мрію ще зробити. Я їх стараюсь зробити і... Тема не важна, яка. Буває тема така, от недавно робив кобилу з лоша. Я розумію, що це не тема не така сильно розповсюджена, що скоріше, там, якщо зробити коня як на якомусь скаку, якомусь експресії, то може вона цікавіша. Для мене це тема наболіла. Також тема жінки, тема природи якоїсь. Люба тема, яка мене хвилює завжди. За зиму різьбяр використовує кубометр деревини – це груша, черешня, липа, горіх. Структуру цієї деревини скульптор вважає цікавою для різьблення. Сушує його на повітрі, привозять мені дерево, коли я закупаю, знімаю з нього кору, складаю його в штабелі і накриваю його зверху. І воно 4 роки лежить, потім я його розрізаю на куски і з нього роблю скульптуру. Відходів деревини у різьбяра немає. Зіпсовані роботи переробляє, хоча таких за все життя, каже Іван Нащупський, було близько 5. А з найменших брусків також створює фігурки. Так як я використовую дерево все від маленького до великого кусочка, стараюсь з маленького, там маленькі овечки, зірочка там, і так далі понаростає, що осли, коровка, маленькі фігурки, більші фігурки, то використовується все дерево. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. Наступний інформаційний випуск вийде в ефір о 17-й годині, а інформаційний підсумок дня підбиватимемо о 19-й та о 20-й 30. До побачення.